Вітаю всіх на телеканалі «Вітер». Мене звати Вадим Мурований, і це наш новий, але вже не новий, тому що це вже четвертий випуск програми «Нові правила». Про те, з якими новими викликами доводиться стикатися українцям, про нові колективні договори, які ми так чи інше укладаємо між собою, між суспільством, між державою і так далі. Сьогодні дуже серйозна і водночас несерйозна тема, тому що на 8 років у нас триває війна і вже 5 місяців триває дуже гаряча фаза цієї війни. І дуже багато постраждалих, дуже багато болю і смутку навкруги, але все одно нам хотілося б знати, і люди хочуть знати, і у них є якісь свої потреби. Тому питання сьогоднішньої програми – чи мають українці моральне право святкувати під час війни? Я представляю наших гостей. Олексій Смірнов, доктор технічних наук, викладач Центрально-українського технічного університету, громадський діяч, людина, яка відмінила святкування свого дня народження. Да. Добрий день. Всі зрозуміли? Так, я розумію. Всі зрозуміли, ну, з розумінням поставилися, хто хотів? Так, звичайно. Так. І Євген Жердій, керівник проєкту «Творчі волонтери», людина, яка навпаки зі своєї повсякденної роботи як ведучого свят зробила волонтерську діяльність, правильно? І Євген вважає, що святкувати все ж таки потрібно. Потрібно і... Є певні формати, в яких можна це робити. Дякую, що запросили. Сьогодні, я думаю, зможемо розібрати саме оцю тему. Супер, я вам дякую, що ви прийшли. Ми проводили опитування в телеграм-каналі, в наших соцмережах, в Фейсбуці, в Інстаграмі, серед наших читачів, глядачів. І ось які цікаві результати. 70% опитаних вважає, що святкувати можна, але тихо і не публічно. 19% категорично проти святкування під час війни. І 11% думають, що святкувати можна. Ось такі, панове, результати. Ну, вони начебто і очікувані, хоча ви очікували, наприклад, такого результату? Ну, в принципі, так, да, більш-менш. Тобто я вважаю, я не скажу, що я абсолютно категорично, що не треба святкувати, я вважаю, що у кожної людини є свій вибір. Але під час війни, мабуть, ну, з моєї точки зору, не зовсім коректно проводити якісь пишні празненства. І, скоріше, буду відноситись до тих 70 плюс 19%. Особисто у мене, ну, я прийняв рішення, що на свій день народження, ну, зазвичай він святкувався, на, як то кажуть, на широку руку. Да? Але у цьому році, в зв'язку з тим, що є війна, я вважаю, що ці кошти треба було пустити на більш нагальні потреби. Тобто на потреби Збройних сил України, на якусь волонтерську діяльність, на підтримку якихось українських рухів. І, собственно говоря, ну, я саме оце русло і пустив свої кошти, які міг витратити на святкування дня народження. Ну, це такий собі, я так розумію, тренд, ну, я бачу просто тренд, в тому числі у соцмережах, коли кажуть, хто хоче мене поздоровити, ось, будь ласка, такі рахунки, і я там перекажу кошти або в ЗСУ, або ще, або щось куплю і передам. Ну, я скажу, декілька моїх друзів, ну, той же Юрій Мітрофаненко, той же Максим Гедерим, то вони за час проведення свого дня народження в такому режимі зібрали кошти на дві автівки, які вони під час підготовлюють і збираються передавати в ЗСУ. Тобто вони вже підготовлені і маю надію, що вже на цьому або на наступному тижні вони завантажені за допомогою волонтерів, поїдуть на передову. Ну, от бачите, у нас все одно, що б ми не робили, ми всі, я, ну, мені так здається, що більшість населення все ж таки направлено на те, щоб там кожен рух у своєму житті, ну, теперішньому, направити на те, щоб допомогти армії, волонтерам і бути корисним в цей час. Женю, ваш рух, ваша ініціатива, творчі волонтери. От ви такі гучні, ви все це робите насправді і, ну, і, звичайно ж, не ховаєтеся, і люди там співають, у тому числі, я дуже часто проходжу по місту і бачу, в тому числі веселих пісень. Мотивуй, будь ласка, не було проблем з тим, що ой, що ви робите? Ні, насправді за цей час були різні випадки, вони час від часу трапляються, що люди підходять і говорять, що в нас війна, гинуть хлопці, дівчата на передовій, не потрібно цього робити. Але насправді в мене відповідь стосовно цього однозначна, що це потрібно робити для того, щоб вони не гинули. Тому що таким чином ми популяризуємо українську музику, таким чином ми підтримуємо бойовий дух і
якби можемо реалізувати талановитих творчих людей в своїй сфері, і вони можуть таким чином допомогти Збройним силам. От військові, які проходять повз, що кажуть? Військові? Постійний жест – це ось чи так. Вони навпаки? Вони підходять, дякують, тиснуть руку, кажуть, класно, знімають своїм побратимам, відправляють. Бували такі випадки, що навіть по онлайн-трансляції спілкуються наживо з передовою, дівчина там зі своїм хлопцем чи сестра з братом, і показують, що ми робимо. Тобто вони досить адекватно, правильно, з розумінням відносяться до того, що ми хочемо зробити. Тобто зібрати допомогу для наших військовослужбовців. Ну, у нас, як завжди, як, напевно, у будь-якому суспільстві, завжди все розділено на дві половини. Одні абсолютно так, другі абсолютно ні, ну, крайнощі. Але ми бачимо, наше опитування говорить, що 70% за те, щоб це відбувалося, але за умови там якихось правил. Ми прекрасно пам'ятаємо, ну, напевно, всі, що з 2014 року в нашій країні, наприклад, заборонені феєрверки. Ну, начебто. От мені здавалося, що такий колективний договір є, що воно якось там, ну, якщо не законодавчо там заборонено, бо, можливо, треба було взагалі заборонити ввіз цього, ну, так, непотребу, мені здається, у цей час китайського. Але виявляється, що ні. І там деякі міста своїми сесіями, ну, місцева влада вирішувала це, забороняла там на своїх територіях. У нас теж така, начебто, петиція була, ви не знаєте? Ну, але вона не перейшла, здається. Не перейшла. Не помиляюсь. Тому що я знаю, по деяким громадам нашої області прям чітко було вказано, що у нас не дозволено феєрверки підривати на святах і так далі. А по місту, ну, не знаю, з 14-го року ті, хто святкував, весілля, дні народження, феєрверки були майже постійно. Тому... Ну, от, ви знаєте, я бачив феєрверк в цьому році в квітні, в кінці квітня. Ну, це щось було, ну... я не знаю, що там в голові у тих людей має бути. От скажіть мені, будь ласка, а що ще є таким, ну, подразником для вас, наприклад, що було? По даній ситуації це... Ну, як то кажуть, пир під час чуми, да? Коли таке пишне мероприємство, ну, або корпоратив, або весілля. Ні, я розумію, що весілля раз у житті у більшості, і це правильно, мабуть, його пишно визначати. Але, як то кажуть, ну, мабуть, не на часі, є якісь такі моменти. Тобто, коли це пишне весілля, яке вихлюпується за межі, ну, того комплексу, де відбувається це весілля, ну, цей час воно може викликати подразник у людей, які допомагають, ну, які, по-перше, зараз дуже багато людей, які внутрішньо переміщені, у яких, ну, складно реагувати, у яких є вже певні психологічні, ну, не травми, а, як сказати, синдром, який не дозволяє адекватно реагувати на такі пишні весілля. Ну, я стикався з такими випадками, коли ось у нас там все погано, у нас там розбомбили дом і так далі, а тут жирують. Ну, така думка є у народу. От, ну, бо вони теж, я так розумію, на дві частини поділені. Да, одні в абсолютному траурі, інші начебто з цього там, горя там так дуже, пиячать. І... Ні, там дуже багато відтінків сірого, я кажу. Там чорного і білого нема. Тобто, ну, це залежить від людини. Одні люди приїхали, сіли, склали руки, і нам все погано. Інші намагаються там щось робити. Відкривають піцерії, відкривають, ну, ті ж кав'ярні в нашому місті. Тобто, я знаю, декілька намагаються розвиватися, намагаються щось робити. Тобто тут залежить конкретно від людини. І, звичайно, коли вони бачать таке, ну, з іншого, з їхньої точки зору, марнотратне втрату коштів, то це викликає, ну, мабуть, негативну реакцію. Тут, вибачте, прибіло, тут, мабуть, потрібно сприймати інакше. Тут же ж рамки дозволеного і рамки моралі у кожного різні. І якщо говорити про пишне святкування, згоден повністю правильно говорити, що не потрібно цього дозволяти. Потрібно, мабуть, більш стримано все робити, але ми маємо розуміти, що ми не знаємо, що буде завтра. Може прилетіти ракета, може все зірватися і нічого не буде. А таким чином люди розуміють, що вони відсвяткують те свято, про яке вони мріяли, наприклад, весілля зі своєю половинкою, не знаю, останні там декілька років, або відсвяткувати свій день народження, зібрати всіх своїх рідних, близьких, друзів, де зможуть просто поспілкуватися.
просто в нормальній атмосфері провести час, то ну, має місце бути. Ну, досить філософське питання, взагалі. Ні, це питання. Тема досить філософська і багато думок. В тому й справа. Наше завдання якусь от для себе, по-перше, в нашому маленькому колі, і потім для тих людей, які ну, це побачать, щоб у нас все ж таки відбулося якесь розуміння кордонів. Де це ще можна, а що вже заступ? Ну, наприклад, Олексій святкував день народження. Прийшли друзі, принесли там пляшку вина. Ну, наприклад, так? Всім там смачненько. Слухай, ну ти що, в день народження з нами не вип'єш за твоє здоров'я? Ні, ну це ж в розумних так, випили рамках. За... Да. Це можна, да. Правильно? Все, тихенько, да. Тихенько ми спокійно сіли, там з друзями це... Да. О, один з друзів приніс гітару і каже, слухай, а ну давай я тобі заспіваю сумних. Тихих, сумних пісень, ну, наприклад, філософських якихось. Це приймається чи ні? Ну, скоріше за все, да, приймається, очевидно. Женя, приймається? Ну, розумієте, от ви правильно підводите, розумієте, що... Я просто хочу відсувати ці кордони. Тут, правильно, потрібно встановлювати ці рамки, за які не потрібно виходити. І повертаючись до творчих волонтерів, я думаю, все ж таки тут більше ми маємо говорити не про благодійні акції, які проходять на вулиці, а от саме про святкування весіль, днів народження. Тут якби ця тема більш на часі зараз. Ну, бо у вас це не святкування, це робота. Це робота, це волонтерська конкретна робота. Люди там, я бачу, і діти, і ну, різні абсолютно люди беруть участь. Я завжди проходячи, ну, намагаюся там, якщо в мене щось в кишені є, то... І от це зрозуміло. Це акція, це діяльність. Ми говоримо про те, що... Ну, давай, ти закінчиш, потім... І я розумію, що все ж таки стосовно цієї акції, це я так уже, можливо, трішки виб'юся з питання, що робимо правильно, тому що навіть ті люди, які проходять і донатять, кидають гроші до наших скриньок, в чорних хустках жінки підходять, кидають гроші, підходять, дякують. І я розумію, що ну, ми робимо правильно. Ми робимо правильно, тому що, можливо, завдяки тому, що вони кинуть гроші за наш спів, за нашу гру на музичних інструментах, за наші танці. Баба Єлька у нас також давала майстер-класи, танці, які притаманні саме нашому регіону. Ми можемо врятувати багато життів. Якщо у тебе стоїть плакат «Збираємо кошти на ЗСУ», то мені здається, що під цим він виправдовує майже все. Ну, крім там якихось... Крінжевих речей. Да, я не знаю, тут зрозуміло. Ну, якщо цього немає, от що можна? От ми з'ясували, так? Хтось прийшов з гітарою, ну, кругу, щось співає там. Потім ну, випили по 100, по 200, там, випили по 300, і комусь захотілося заспівати веселу пісню. Або потанцювати. Або потанцювати. А тут же є, мабуть, питання, де це відбувається, у якому... Ну, ну, в місті або в середовищі. Чи в публічному місті, да, публічно, чи публічно, не публічно. Одно діло, да, вдома або десь далеко за городом на якійсь там дачі, де крім тебе нікого немає. Інша справа, коли це у центрі міста і починається, ну, це вже має назву ну, нездорового весілля, так сказати. Ну, коли люди вже, це вже питання, мабуть, наскільки люди готові перейти рамки, коли показати, що от наше весілля, ну, там день народження, весілля, що завгодно, ну, якесь святкування, більш важливе, ніж ті процеси, які відбуваються у державі на даний момент. Ну, тобто війна, допомога ЗСУ і так далі, тому подібне. Тобто, ну, якщо ти виходиш, як у фільмах, да, там, з озорваною майкою, з балалайкою і кричиш «Мій день народження». Ладно, це, не мабуть... з балалайки, ладно, ну, не да, я ладно, так ладно. Уже теж... Бандурою. Бандурою, да. Балалайка, тут можна нічого не робити, тільки пройти містом і все. І ну, це я вже таку крайню поставив точку, да. Ось, якось так. Да? От все залежить від того середовища, де ти знаходишся? Не всередині в тебе оця, як це... Тут, знову ж таки, розбираючи цей моральний момент, кордон оцей. Розбираючи навіть момент морального кордону, можна взагалі не святкувати. Можна ну, замість цієї пляшки вина, яку тобі принесуть друзі, хай краще ті 200 тисяч гривень, скільки вона коштує, кинуть на Збройні Сили, і замість тих коштів, які витратять вони на дорогу, на бензин, на пальне, яке зараз досить дороге, хай краще тобі скинуть на карту, і ти відправиш на підтримку армії. Тобто, ні, тут це зрозуміло.
Ну, одна з ідей, чому я прийшов, для того, щоб я зустрів свій наступний день народження, підвищив шанс його зустріти. Краще ті кошти, які я міг витратити на день народження, вони пішли на підтримку ЗСУ. Давайте глянемо, що з цього приводу думають містяни. Наші журналісти сходили на вулицю. В розвідку. В розвідку бою. Так. Я думаю, що ні. А якщо в сімейному колі, наприклад? Теж не время. Можна лично поздравити, обняти, поцілувати на этом. Сейчас не час. Зараз ні. Ну так, щоб сильно, прям щоб гучно, то ні. А от вдома поскромно, якщо це якесь свято або, наприклад, дитяті, то чому б ні? Чому б дитині не зробити приємний сюрприз? А так, щоб сильно голосно, то я думаю, зараз це не актуально. Ну, якщо це якесь мінімальне свято, то мабуть, що ні. А якщо це більше якийсь такий проукраїнський праздник, конкретно зараз, то, я думаю, уместно буде. Ні. Це стосується і сімейних свят? І... Тому що ми з Харкова. А сімейні свята, ну, якщо то буде вдома і в маленькому колі, ну, не так, щоб гучно, щоб всі це чули, там, сусіди. Ні. То, я думаю, не потрібно. Тому ми самі ВПО, внутрішнє переміщені особи, так що ми через це все пройшли, горе і труднощі, і все для нас... Нам не до сліз. Не до цього. Плюс-мінус точка зору людей, от всі розуміють, що якщо ну, прямо у тебе таке порвати гармошку настрій, то сховайся і рви собі. Ну, плюс-мінус однаково. Але от скажіть мені, з іншої точки зору, нам всім, причому я пам'ятаю, що ще в березні сказали, відкривайте бізнеси свої, відкривайте ресторани, відкривайте те, треба, да, економіку треба підіймати і так далі. Як ми можемо підняти економіку, якщо ми, ну, все, крім хліба і води, ну, нам треба добути десь воду, десь купити, ну, мінімальні якісь продукти. Звичайно, що зараз ніхто там не шикує нічого. Якщо ми все будемо віддавати на ЗСУ, як ми піднімемо економіку? Ну, в тому числі, я нагадаю вам конгресменка Спаркс Вікторія, оця наша українка, яка там в конгресі, от зараз виступала проти того, щоб там, що ми начебто Україна десь комусь зброю продає, ну, зараз вона на слуху і в інформаційному полі серйозно була. І в одній із своїх сентенцій вона сказала, що я проходила, що чи я бачу, що люди сидять в ресторанах. Я підкреслю, люди сидять в ресторанах, не гарцують, не там горланять пісні. Люди сидять в ресторанах. От її навіть це якось зачепило. От що нам з цим робити? Тут є якийсь кордон чи ні? Тут, я думаю, все ж таки кордон є, знову ж таки, якщо сидимо по літнім терасам в ресторанах, кафе і так далі, в пабах, то це максимально спокійно, в спокійному форматі робити. Не так, як завжди звикли. Підіймаємо келихи, кричимо «Ура!» і все в цьому роді. Потрібно все ж таки підтримувати. Я також розумію, мене це час від часу вибивало. Я задавав собі питання, коли, наприклад, ти постійно волонтериш, допомагаєш, збираєш, купуєш, шукаєш зранку до ночі, приймаєш якісь запити, і потім ти вирішуєш прогулятися, випити кави, пройтись по театральній, по дворцовій. Ти розумієш, всі літники, всі літні траси забиті. Люди не святкують, просто сидять, відпочивають, спілкуються. І таке відчуття, що наче нічого немає. Що наче нічого немає для цих людей. А з іншої сторони, тут можна сприйняти інакше, що таким чином це для них є своєрідною розрядкою, завдяки якій вони можуть, наприклад, відпочити, поспілкуватися, зарядитись з якимись позитивними емоціями, або просто свою точку зору висказати друзям, і потім вже в подальшому, наприклад, на наступний день продовжити свою роботу, продовжити її якісно, можливо, навіть волонтерську. Можливо, так. Ну, тим більше, що ті ж бізнесмени, які там ресторатори і так далі, вони мало того, що вони податки платять, вони військовий збір, до того ж, я, ну, дуже їх багато знаю, ти, напевне, теж, скільки вони донатять. Скільки оборону, да. Ну, реально, у нас місто прям міцне в цьому плані, тому що велике забезпечення і тероборони, і... тих людей, які на передовій, і навіть внутрішньопереміщених осіб, і гуманітарна допомога, яка направляється нам за кордону, відповідно, перенаправляється там і в Харків, і в інші міста, які постраждали, то, ну,
У нас люди круті. Ну, то тим, хто проходить повз такі кафе, треба тримати в голові цю штуку, що це нормально, що є якесь от це нормальне економічне життя, що воно таким має відбуватися. І людина не має, ну, слухайте, американська конгресменка, її дратує, що люди сидять в ресторані. Я підкреслю просто. Це значить, що ресторани працюють, ну йохо. Ні, ну з іншого боку, ми воюємо якраз за те, щоб ми могли нормально жити. Зараз, за великим рахунком, не йде війна там, ну, верні, йде війна, Росія намагається захопити Україну і так далі, але йде війна між деструктивним шляхом розвитку і прогресивним шляхом розвитку. Тобто ми воюємо за те, щоб ми були, ну, Україна воює за те, щоб ми були демократією, щоб ми розвивалися. І ті, хто на передовій, воюють у тому рахунку і за те, щоб люди в тилу могли собі дозволити якесь більш-менш нормальне життя. Адекватне життя. І економіка, економіка повинна працювати. Дійшли згоди про те, що все ж таки все всередині кожної людини, у кожного свої там погляди на це. Ну, для мене, наприклад, компанія більше 4-5 людей – це вже просто кошмар. І я от за тихі пісні під гітару, а після 300 можна вже щось гучніше і веселіше, але ну, танцювати я ніколи там, напевне, не під таку губ-губ-губ. Навіть коли я був там у віці Євгена, а то ще й молодшим. Ну, просто інша якась штука. От скажіть мені, будь ласка, Олексій, от ви відмінили своє святкування, але давайте просто змоделюємо. Звертається до вас там кращий друг, наприклад, або, ну, і кажуть, запрошуємо тебе на весілля. Ну, от ви підете на весілля? У нас демократична країна, це його вибір. Ні, ви підете на весілля? Да, скоріше за все піду. За яких умов? Ну, за умов того, що це не буде занадто пишне, що це буде ну, в якихось рамках. Ну і просто мені буде цікаво, чи піде якийсь там процент від цього весілля на допомогу ЗСУ. Це прямо це основне? Ні, це не основне, але я це проговорю. Ну ви ж розумієте, що це свято, ви задасте оці питання, так? Ні, я просто спитаю, да, якби, да, да, ні, ну на ні, ти спроси, ні. Питання музичного супроводу буде? Ну от ви запитаєте, же... а якщо там люди люблять Алігрову і вони... Я не піду на таке весілля. Ви запитаєте до того? Так. Да. Звичайно. Так, про фейерверк запитаєте? Так, да, це принципові речі. Ну, ви перед тим, як і ти, да, просто да. Запитаєте, ну, щоб про не це, було, в якому ну, форматі? Простіше заздалегідь задати всі питання, ніж потім портити настрій собі, портити настрій іншим людям. Навіщо? Так, я до чого веду, тому що Євген... Влаштовувати бійки і кричати «Батько наш Бандера». Отже, дивіться, я думаю, стосовно цього ми нарешті йшли. Я, до речі, хотів ось буквально після відповіді розказати, що ми з 14-го року працюємо всі ведучі, музиканти, діджеї, ну, вся івент-індустрія в форматі, що використовуємо і російськомовний контент, тобто музика звучить, російська, українська, зарубіжна, ведемо російською, українською і іншими мовами. Тобто ми маємо зараз в цей період сформувати певну таку структуру, по якій потрібно працювати в даний час, в сучасних умовах свята. Тобто ми маємо правильно підібрати музичний матеріал. Ми маємо виконати всі російськомовні пісні, в принципі, що й відбувається. Я за 4 місяці, 5 вже скоро, так? Я перший раз провів день народження 19 червня. Це день народження було без російськомовних пісень, так само, як і випускні вечори, які були після цього. Це було українською мовою. Це було патріотично спрямовано максимально всі ігри, конкурси, інтерактиви, ну, грубо кажучи. Це день народження дорослої людини? Дорослої, так. Ну, дорослої, 27 років. Ну, дорослої, так. І, відповідно, таким чином ми можемо задати правильний формат, як потрібно святкувати. Без... Хто його задає? Ми задаємо, насправді задаємо ми, ті люди, які ставлять музику, ті люди, які говорять в мікрофон, ті люди, які, не знаю, організовують свято і взагалі забезпечують, в якому форматі воно має пройти. Тобто ми зараз можемо зробити так, щоб це все проходило з користю для нашої країни. Ну, грубо кажучи, ну, патріотично,
щоб це була популяризація української музики, українського контенту, який зараз досить обширний, і наші артисти роблять круту музику. Добре, теж моделюємо ситуацію. Звертаються до тебе, наприклад, переселенці. Угу. Вони не знають української. Підеш вести таке свято? Ну, наприклад, весілля. От давайте весілля візьмемо. От день народження – це таке. От весілля, воно дійсно. Ми всі заряджені на те, що це один раз. Особливо, якщо зараз там військові. От вони святкуються в будь-яких випадках. Воно в цьому стресі. І от воно дійсно така штука, проти якої ти нічого не скажеш. От, наприклад, там російськомовні військові. Підеш вести таке свято російською? Російськомовні військові, а вони... Не вчили українську мову в школі? Ну, от запрошуйте. От, розумієш, чому справа? Чи ти головний, чи замовник головний? Ні, тут принципова позиція, це навіть не обговорюється. Тобто проведення буде українською мовою. Якщо з 14-го року ми давали можливість обрати мову, тобто якою, наприклад, ну, я особисто за себе буду говорити, можна російською, можна українською, якщо їм було без різниці, я... переважній більшості проводив українською мовою. Мені так комфортніше, зручніше, тому що в мене якби в сім'ї спілкуються всі суржиком українською мовою. І таким чином, мені здається, потрібно максимально зараз бити на те, що має бути україномовний контент. Ми живемо в Україні. Ми коли приїжджаємо в Польщу, правильно, і наші біженці приїхали в Польщу, то спочатку, крім реєстрації, їх ще записали на мовні курси. Так само приїжджають в Німеччину, записують на мовні курси. Так, якого біса ми в Україні маємо не спілкуватися в публічному просторі українською мовою? Не проблема, ми всі згодні. Ти більше, що мова – це тема для іншої програми. Ми зараз говоримо, я про мову запитав, потім. Про музичний супровід. У тебе, напевне, свої є люди, які цим займаються, там вмикають ці кнопки і так далі, кого ж там ще, як вони захочуть. Ви будете на це впливати? Чи якщо там, Лісоповал, душа требує. Тато нареченої, там, рюмка водки на столі. Це навіть не обговорюється. Ні, це обговорюється, правильніше сказати. Ну, до того, на березі обговорюється. На березі, правильно. На самому початку, при першій зустрічі, що так і так, у нас принципова позиція. Ми працюємо в такому форматі. Люди погоджуються. В принципі, не було жодного разу, що сказали ні, принципово російською. Ну, російською тоді... До побачення. Ну, в мене не було просто, тому не можу сказати. Російська музика, взагалі, російськомовна музика, до побачення, правильно? Українською мовою ведемо, російську музику до побачення. Так. Всю. Я не можу сказати за всіх. Тут суто за себе, то так. Так. Далі. Танці. От, наприклад, після другого столу. Після першого. Чому? Після першого, так? Ой, смереко. Можна? Прекрасно. Прекрасно. Тільки за якої умови? Що саме? Ну, якщо це, наприклад, там десь літня тераса чи в ресторані. За яких умов це можна, а за яких не можна? Зазвичай, коли святкуються весілля, по закладам нашого міста можна визначити, що ті банкетні зали, в яких це все святкується, вони знаходяться якби подалі або від міста, або на таких територіях, де якби не по центру, грубо кажучи. Максимально закрито. Так, максимально закрито, а на літніх терасах, так як ми говорили, ресторани, кафе і так далі по центральній вулиці міста, це не допустимо. От скажи мені, будь ласка, я перепрошую, Олексію, хочу довести, тому що чи є такий колективний там договір, чи була, називаємо це конвенція якась, між, наприклад, ведучими свят. Ви щось таке обговорювали, ви ж одне одного знаєте, у нас же їх не дуже багато, там 10-20 людей, які в Кропивницькому займаються цією справою. Чи є, чи проговорювало це, чи хтось виступав з такою ініціативою, щоб правила якісь були, чи ні? Та ні, ніхто не виступав. Тут не потрібно виступати, тут кожна думаюча людина, кожна адекватна людина, навіть якщо хтось образиться, я думаю, зрозуміє, що потрібно все ж таки переформатовуватись і вивчити мову своєї держави, це ж не проблема. Та краще суржиком розповідати, ніж... Ну, ми зараз не про мову, а взагалі про святкування, де оці кордони, що можна, що не можна.
Тут треба додати. Тут знову ж таки моральні принципи кожного. Моральні рамки що кожного. Що ведучих, що аудиторії, ну я так. маю на увазі замовників, що гостей, вони мають це зрозуміти. Так? Так. Плюс є такий аспект, що якщо ми беремо до початку активної фази війни, тобто до кінця лютого, ну беремо українські топ-10, то більшість з них займали російськомовні пісні або російських виконавців, або українських виконавців, але які співали російською мовою. На теперішній час то це виключно україномовний контент. Даже не завдяки тому, що там є якісь законодавчі вимоги і так далі, а тому що люди, ну більшість людей для себе робить такий вибір, що ми слухаємо українську, ми не слухаємо російську музику. Це... Які законодавчі можуть бути умови? Тут ракети прилітають, тут якби це вже... Я скажу, це не показник. Абсолютно не показник. Я знаю, насправді, у мене так... достатньо великий круг знайомих на Сході, і люди в Харкові, в Маріуполі, у тому ж Маріуполі, до речі. Не так давно там був День Металурга, на якому виступав лісоповал, і толпа стояла і слухала, які пережили обстріли, які сиділи в підвалах, які хоронили своїх рідних. Тобто це абсолютно не показник, ну, як показав досвід, на жаль. Мені здається, тобі дати людей. Да. Скажіть, будь ласка, от ми проговорили про нас, про людей, які зараз знаходяться на мирній території, живуть начебто тим самим життям, начебто, але все одно ми там багато своєї уваги приділяємо допомогою зі Збройним силам. Ми якісь для себе зробили, ну, прибрали пунктики, які, ну, напевно, колись у когось були. Щось ми в собі поміняли. У нас же є багато людей, які або зараз служать, причому в зоні бойових дій, вони приходячи на, ми знаємо, коли їх там на пару-трійку днів відпускають, або у відпустку, або є поранені, які після, ну там, або вже не повертаються служити, або на реабілітації знаходяться. У них же зовсім інше сприйняття оцієї реальності, і їм навпаки іноді треба весь негатив себе десь виплеснути оцей, і він теж виплескується, я перепрошую, в гучних якихось, ну, іноді там в телеграм-каналах ми ж бачимо, як дуркують наші хлопці там, ну, на передовій, які танці, і що вони там, от це ж людський організм і людська психіка, просто вона цього потребує. Як нам до цього ставитись? От ми ж, ну, хлопці зустрілися там у відпустці зі своїми друзями. І вони ж, звичайно, будуть в звичайній одежі, вони ж не підуть у військові там десь святкувати. І от там щось десь відбувається. Вони мають на це право чи ні? Тут тонке питання. Ну, звичайно, стрес треба знімати. Це однозначно. Тому що стрес людину знутри, ну, розрушає людину знутри. Але... Ну, є якісь норми суспільства, в якому вони все одно знаходяться. Тобто, це теж на їх, на розсуд того, що у нього в голові відбувається, так як що вони колективом зібралися. Ну, так? Ну, я думаю, що це... більшості з них все одно буде якісь кордони, за які вони не будуть виходити. Або навпаки, якщо вийдуть, то там ніхто не втримає. Ну, може мені бути, так, може бути, різне буває. Ну, ПТСР на сам... Ні, прям жорстко так не стикався, але були випадки, коли, ну, от така розрядка в людей була, то ну, спілку просто от, простим спілкуванням, мабуть, просто простим спілкуванням вдається якби вирішити той чи інший момент. Пропоную послухати точку зору експертки нашої. Це Ганна Кольова, координатор Центру медично-психологічної реабілітації «Компас». От якраз щодо цих психологічних, психічних станів і так далі у наших людей зараз. Насправді однозначної відповіді, як реагувати на це, немає, тому що, звичайно, кожен має вирішити в першу чергу для себе, наскільки він готовий щось святкувати чи відмічати. Але дуже багато моментів. Перший момент – це те, що війна триває вже, повномасштабне саме вторгнення, триває вже 5 місяців. І, звичайно, психіка людини втомилася від цього постійного накалу і хочеться відпочити, хочеться переключитися. І якісь святкування днів народжень чи інших свят, так, вони допомагають переключитися, тому що ми не можемо весь час бути в цьому
цій напрузі. Другий момент, якщо люди святкують так, начебто вони взагалі роблять вигляд, що війни немає, це може спрацювати такий захисний механізм, як уникнення, коли людина робить вигляд, що цієї війни немає, так, і насправді це така наслідок цієї реакції на стрес. Я припускаю, що, можливо, є ті люди, які дійсно, скажімо так, взагалі не можуть зрозуміти, що насправді відбувалося і відбувається, і продовжують жити так, як є. Але цих людей, на щастя, менше, і в них якісь свої такі процеси, з цим потрібно розбиратися індивідуально. Ще один момент – це те, що багато людей, які планували якісь там свята, в тому числі весілля, так, вони їх повідміняли, деякі пари порозходилися. І зараз люди, які хочуть, наприклад, святкувати весілля чи якісь такі значущі дати, вони розмірковують про те, що не варто відкладати такі моменти, тому що, знову ж таки, це такі доленосні моменти, як там весілля, так, одруження, і не потрібно відкладати ці речі на потім. Звичайно, якщо ви все-таки вирішили святкувати, то потрібно враховувати контекст військовий, можливо, якось вже продумувати сценарій, змінювати його, так, більш відмовитися від якихось гучних таких моментів, як фейерверки, чи те, що може зашкодити психологічно тим людям, які, наприклад, повернулися на ротацію, або членам родин, які чекають своїх військових. Тому що ми ж розуміємо, що це свято бачать не тільки ті гості, які вас запросили, а й ті люди, які не дотичні так до вас, але в них можуть бути якісь свої процеси. Тому з огляду на загальний контекст було б більш людяні, ніж так звертати на це увагу. От така точка зору психолога, причому практикуючого психолога. Ганна працює з ветеранами АТО вже не один рік і розуміє, що там і як відбувається. І мені здається, що от ми з вами поговорили про те, що все ж таки всередині кожного з нас знаходиться оцей якийсь, який просто кордон між тим, що можна, чого не можна. А то мені скажіть, чи варто, там, наприклад, Євгену, у твоєму випадку, там, організатору вечірки, там, дня народження будь-якого свята, десь там зафіксувати оці правила. Там нещодавно почали з'являтися там, наприклад, на дверях заходів. На дверях заходів. Тут розмовляють українською. Це буде так, це буде так. У нас не співають так, так, так. От, щоб і кожен, хто зайшов і прочитав, він якби підписав цю угоду. От чи не потрібно взяти якусь таку штуку, попередити завчасно? Ми говорили про якийсь такий колективний договір, щось таке. От, щоб ми всі просто були ознайомлені з цим. Мабуть, все ж таки було б круто, якщо б це було. Але я розумію, що у кожного своя думка, і впливати якось насильно на людей, змушувати їх робити те, чого, можливо, не хочуть, немає сенсу. Тому що якщо людина не хоче, в неї є своя думка, вона має на неї право, нехай з нею живе. Тут я не згоджуся. Повинна бути лагідна українізація, тобто не повинна бути жорсткої українізації, повинна бути лагідна українізація. Але надавати можливість людині і далі, з думкою вона може жити, головне, щоб вона не популяризувала цю думку, яка є, не є проукраїнською чи там російськомовна і так далі. Тому що ми живемо в Україні. І ми хочемо далі жити в Україні. Ми хочемо жити в нормальній, демократичній, розвиненій країні. І ці аспекти, які є антиукраїнськими, їх не повинно бути. На жаль, дуже толерантна держава, як виявилось. Ми дуже толерантно підходили до одного, до мовного питання. Демократична і деяким іншим європейським, мабуть, державам і всім закордоном потрібно в нас повчитися оцій демократії, яка в нас. Я не знаю, чогось в мене таке сприйняття демократії, що у нас реально все дозволеність і кожен може висловити свою думку і, грубо кажучи, в рамках закону зробити те чи інше. Є куди розвиватися, але все ж таки демократія в нас не на маленькому рівні. Мені здається, що все-таки оцей, перше, друге, третє, четверте не можна. Оце б нас позбавило якихось дуже неприємних ситуацій, коли там дядя молодої з Харкова там може собі там після якогось там щось собі дозволити. Якщо ми його на вході попередимо, що це неможливо, він просто буде розуміти, і потім йому
ти згодився. Так? Ми тебе попередили. Все. І він сяде собі тихенько. Якщо ми його не попередимо, то це може бути скандал. Особливо, якщо ну, люди свято розуміють всі по-різному, правильно? І кожен сприймає по-різному. І от я тобі вдячний, що ти підвів до того, що і мене редакторка програми просила теж акцентувати на цьому, щоб ми обговорили. От повертаючись до тієї ж конгресменки Спаркс, і повертаючись до того, як це ззовні виглядає, що українці начебто воюють, і нам тут постійно треба допомагати, ми всі такі бідолаги, і в той же час в Києві відкриті кафе, там люди ну, зовсім не бідують, там і витрачають, в тому числі, на якісь делікатеси або дорогі напої. І от чи не завадить оце, ну, те, що ми іноді, я, ну, не постійно, а іноді поводимо себе як в мирному житті, там, підтримуємо бізнес і так далі, ведемо ну, таке начебто життя. Чи не завадить це от тому сприйняттю ззовні, ну, там, європейців, американців і так далі, нас, як людей, та, ну, що їм допомагати, у них там все добре. От просто поставте себе на цей, на місце тих людей, які на це збоку дивляться. Як вам здається? Я чітко, навіть якщо чесно, так не можу відповісти. З однієї сторони, згоден з нею, тому що зі сторони це так виглядає. Ну, ми ж робимо оцей, грубо кажучи, імідж сприйняття нас в Європі, в Америці. А з іншої сторони, це все те, про що ми говорили. Для когось це розрядка, для військових, які приходять, це якась соціалізація. В тому самому суспільстві, в тих самих компаніях на вулицях нашого міста, які сидять в ресторанах. Не знаю, і так, і ні виходить, що і можна і підтримати, що не потрібно цього робити, і на показ все, або закрито сидіти, я не знаю, в ресторанах. А з іншої сторони, ну, людям потрібно жити. А життя продовжується. Якби гірко це не звучало в теперішніх реаліях. Ну, наприклад, ви приїхали в іншу країну, в якій знаєте, що там якийсь треш відбувається. Ну, то, те, що відбувається у нас, з точки зору всього там людства, ну, окрім там Сирії, там, можливо, там африканських якісь з нескінченними військовими переворотами, це треш те, що у нас відбувається. Ну, звичайно, в європейській країні і от, війна повномасштабна. І от, ну, просто давайте уявимо. І ми, яким чином ми потрапили в цю країну, або просто, дивимося там телевізійний сюжет з цієї країни. Кожен же хоче бачити те, що в нього в голові, і знайде це. Ну, російські пропагандисти всюди знайдуть ну, там звичайно, оце да. саме. Американці що мають знайти або що мають побачити? І от там десь ми думаємо, що там війна і треба туди останні копійки допомагати, а там... Ні, ну взяти теж Київ, вибачайте, там крім відкритих ресторанів і так далі, є центр підготовки, є там достатньо ті ж волонтерські центри і так далі. Тобто вже залежить від того, що людина хоче побачити. Щодо саме ну, закладів, ну, там кафе, ресторани, кав'ярні і так далі, то вони повинні працювати. Ну, як мінімум, люди забезпечують свої сім'ї, як мінімум платять робочі податки, місця. Да, робочі місця і так далі. Це однозначно, це економічні питання. І від того, що всі сядуть і будуть ну, грати сумних пісень і плакати у себе вдома, ну, це не гарно для держави. І ті ж самі питання соціалізації і так далі. Тобто, наряду з тим, що от вона, конгресмен бачила ці ресторани, вона повинна бачити волонтерські центри, як вони працюють. Вона повинна побачити там бази навчання. Крім того, вона повинна розуміти, що Київ на даний момент, за великим рахунком, це глибоко тилове місце. А є фронтові місця, там дещо по-іншому, ну зовсім по-іншому. Тому що там війна, от там іде реальна війна, коли реальні обстріли і так далі. Да, ми зараз живемо в усій країні, як в Ізраїлі, коли в будь-який момент в будь-яку точку може прилетіти ракета. Все зрозуміло. Але, ну, повторюю ще раз, що життя, то воно йде, і людина, вона дуже сама по собі, будь-яка людина, достатньо швидко адаптується. Тобто ми адаптувалися до цих умов таким чином. Може бути таке, що завдяки тому, що вона побачила, що люди живуть, грубо кажучи, мирним життям, то таким чином можна побачити, що вони реально допомагають. Що ця допомога діє що з Європою. Десь можемо дозволити собі так, жити. Так, що можемо дозволити да, ось завдячуючи такий формат свого життя. Ну, це теж цікавий ракурс.
Я дуже вам дуже вдячний вам за цю бесіду. Мені здається, що ми все ж таки дійшли до цього компромісного варіанту, що можна щось там робити. Бо ми живі люди, по-перше. По-друге, є в житті такі речі, ну, які не можна відкласти. Бо якщо ти відкладеш, його може просто не статися колись. Врешті-решт, особливо ну, ті весілля для військових, правильно? Ми все зрозуміло. І щось, ну, треба... І люди, які святкують, з розумінням ставитися до того, що поряд можуть бути люди з іншим світосприйняттям. У когось там загинули рідні, хтось залишився без домівки, і у них інша ну, там, психологічний стан і реальність інша. І те ж саме люди, які ходять по вулицям там, в траурі або ще в чомусь, мають розуміти, що... Ну, життя на цьому не закінчилося, і в них колись, ну, час лікує все одно, і щось колись зміниться. Ми і воюємо, і все робимо, і працюємо лише для того, щоб повернути потім те життя, яке було до війни. Я ж правильно розумію? Я скажу, з точки зору держави, то повинні вже зараз розробляти програми, щоб не було, ну, не було у нас, ну, те, що з моєї точки зору, що от у нас пройде там, навіть на зараз, 5, 10, 15 років, у нас буде... сплеск ті ж злочинності і так далі, яка буде через ті психологічні травми, які отримує мирне населення, яке евакуюється, яке отримують військові, які напередку. І в свій час США пройшло це з війною у В'єтнамі, з війною в Іраці, вони вже врахували ці аспекти і була надана відповідна психологічна допомога. І якщо взяти ті ж Штати, то якщо брати кількість інцидентів з тими, хто воював в В'єтнамі, хто воював в Іраці, то це абсолютно різні речі. Тому наша держава вже зараз повинна десь задумуватися, десь приймати якісь програми щодо саме психологічної підтримки, щоб у нас не було потім такого сплеска ПТСР. Ну, ця реабілітація має бути, і нею потрібно займатися. Це досить також обширна тема, яку можна обговорювати. І так за пару хвилин навіть не вистачить. Звичайно, що це тема для іншої програми. Я це зрозуміло, так. Зовсім. І якщо там ви вважаєте себе експертом в цій царині, я не тому... психолог. Ні. Тут тоді я маю надію, що ми позвемо на ту програму експертів, а ви її подивитеся, і або згодитеся, або ні, тому що ми кожного разу звертаємося до наших глядачів. Вони можуть в коментарях під публікаціями в усіх соцмережах, всюди, де буде це відео, ми чекаємо ваших коментів і ваше ставлення до тих питань, які ми підіймали. Я дякую нашим експертам, дякую всім, хто дивився нашу програму. Зрозуміло одне, у нас в країні йде війна і треба змінювати своє життя. Змінювати не назавжди, але зараз наша ціль рівно одна – це перемога. Тема наступної програми – чи всі чоловіки мають іти служити, чи це тільки справа професіоналів? Я вам дякую. До побачення. Слава Україні. Зустрінемося. Героям слава. Мирного неба. Зустрінемося у наступному випуску.